Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Йоподілі» розпочинає інформаційний день. Сьогодні понеділок, 2 березня, студію ведуча Світлана Поробок. Бездорожньо-транспортних пригод минула ніч на території обслуговування патрульної поліції в обласному центрі та на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці і М-12-3 Знам'янка, розповідає тимчасово виконуюча обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк. За її словами, порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 53 випадки. Це порушення правил перетину перехрест, телефонні розмови за кермом, проїзд перехрест на червоний сигнал світлофора. На службу 102 в Хмельницькому за ніч надійшло 65 викликів. Містяни викликали поліцію через порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейні конфлікти. Четверо дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. Зі слів, це три хлопчики та дівчинка. Найбільша вага немовляти – 4,5 кілограми, найменша – 3 кілограми, 300 грамів. Голову однієї з ОТГ Хмельниччини підозрюють у вимаганні неправомірної вигоди. Про це йдеться на офіційному сайті Служби безпеки України. За попередньою версією слідства, посадовця підозрюють у вимаганні грошей з місцевого підприємця. За 1500 доларів обіцяв йому посприяти у вирішенні питання щодо виділення земельної ділянки для розроблення кар'єру. Голову ОТГ затримали правоохоронці після отримання неправомірної вигоди. Наразі вирішується питання про повідомлення посадовцю про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а саме прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Тривають слідчі дії. На 8 вулицях Хмельницького сьогодні не буде електрики через ремонтні роботи. Про це повідомив начальник контакт-центру Хмельницького обленерго Іван Глабчастий. За його словами, з 7 до 17 не буде світла на вулицях Грушевського 1А, Річковій 2 та 8, Бузький, Проскурівського підпілля та Староміський. З 10 до 17 електропостачання вимкнуть на вулицях Депутатський 1, Зеленій та Львівському шосе. 40 людей пенсійного віку долучилися до ретро-вечірки для тих, кому за. Такий захід у Хмельницькому відбувається щонеділі у приміщенні культурно-мистецького центру «Ветеран». Вперше ретро-вечірку відгуляли минулого року у парку імені Тараса Шевченка. Такі зустрічі взяли за традицію, розповідає учасниця ретро-вечірки Тамара Бондаренко. Жінка додає, на танці приходять не тільки, аби відпочити, а й щоб поспілкуватися. Наскільки корисні ці танці, ці спілкування і свого роду клуб знайомств – це допомога одне одному. Ми речі приносимо, які нам не потрібні, ми обмінюємося ними. Багато людей одиноко живе, для нас дуже важливі ці танці. Приходьте, радійте життю, радійте рухам. Це і для тіла, і для душі, і для психіки. І ви прийдете радісні додому, ви побуваєте в оточенні любителів танцю. Сюжет про ретро-вечірку ви побачите о 8-й годині. Команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 29 перемогла в фінальному турі міської ліги за програмою «Дитяча легка атлетика». Начальник управління молоді і спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес розповів, учні цієї школи вдруге здобувають перемогу і представлятимуть Хмельницький в західноукраїнській лізі за програмою «Дитяча легка атлетика». Друге місце в фіналі Хмельницької міської ліги посіла команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27, третя – команда другої гімназії. У змаганнях взяли участь 30 команд навчальних закладів обласного центру. Змагалися вони на базі Хмельницької 3-ї дитячо-юнацької спортивної школи. На цьому я передаю слово колегам із ранкової програми і чекатиму нашої зустрічі рівно о 8-й.